Вітаю глядачів. Сьогодні так швиденько вийшов черговий випуск журналу «Трактори світу» «Форзон Путіловець» номер 17. Тільки минув тиждень від попереднього, навіть менше, і вже є наступний. Ось такий тракторець у нас є. Зараз ми швиденько подивимося журнальчик. І перейдемо до огляду модельки. Трактори світу номер 17 «Форзон Путіловець». Він випускався на Ленінградському заводі «Красний Путіловець». Ось такий. В 1919 році Форд підписав домовленість з совітами. Та наступні кілька років більшість тракторів Фордзон надходили на радянський ринок. Так, наприклад, в грудні 1925 року совіти закупили аж 12 тисяч тракторів. Наш трактор був копією трактора американського Фордзон F. Він на той час був найдешевшим на світовому ринку. Ось тут фотографія Генрі Форда, його перший автомобіль. Ось тут такі досить цікаві в журнальчику фотографії історичні з Фордом, з його сином. До речі, назва Фордсон – це Форд і син, Фордсон. Совіти перекрутили на Фордзон. І став він у них Фордзон. Ось такі цікаві історичні фотографії. Наш тракторець випускали з 1924 до 1933 року. Загальна кількість виготовлених тракторів 36100, його маса 1320 кілограм. Ось така у нас моделька. Наступний нам обіцяють Ахер Вотан 2. Ну, подивимось, що це за тракторець і який він буде. А зараз давайте подивимося на наш сьогоднішній тракторець. Фордзон Путіловець. Такий трактор вже був в серії «Трактори. Історія. Люди. Машини». Ось тут пише. Це він і є з тої серії. Його просто перепакували і випустили в цій серії. Тут пише ось колекційна модель для осіб старше 14 років і так далі. І все далі. Написано, що вироблений в Бангладеш, ось тут. Ось така моделька. Це такий блістер. Блістер на підставочці. Зараз ми його розпакуємо і подивимось ближче. Що це у нас за тракторець? Ну так, попередньо оглянувши його, я бачу, що він так ніби непогано пророблений. Зараз ми його глянемо ближче. Ось. На такій підставочці, прикручений гвинтиками знизу. Ну, давайте подивимось, що це за тракторець. Я його також перший раз бачу. Він такий весь сірого кольору, простенький, звичайненький, без фар, без нічого. Двигун досить непогано пророблений. Видно всі ті детальки, стартер і так далі. Навіть тут, як кажуть, кривий стартер є, ручка така завідна.
передні колеса в нього досить так вільно рухаються. Ось. Такий спереду видно тут імітація решітки радіатора. Тут є навіть напис над решіткою. Дуже дрібненькими буквами пише Фордзон. Ось так він з цього боку виглядає. Тут видно ті кермові тяги, поперечні тяги. Місце водія, сидіння тут. Ось такий простенький, дуже такий цікавенький трактор. Буде для колекції, для історії. Тут його треба буде підклеїти. Ось тут відстає. Ось кермо чорного кольору. Практично тут ніяких приладів не видно, нічого не видно. Там є якісь дві педальки, проглядаються там. Ось. Ось так він виглядає з місця водія. Тут причіпний пристрій ще є знизу. Тут згори отак з капоту він виглядає, тут капот буцім. І зараз я його зніму з підставочки, ще його знизу оглянемо. Так, ось я його відкрутив, давайте глянемо знизу. Ось так він виглядає знизу. Тут саме цей корпус, ніби рама, двигун металевий, от тут низ рами металевий, а це зверху пластмаса. Тут є написи 1 до 43 масштаб, пише Фордзон Путіловець. Газовивідна система зроблена окремою деталькою чорного кольору. З цього боку двигун гарно проглядається так. Зроблений досить непогано. Колеса такі суцільні. Так видно. Відлиті, вони навіть видно тут залишки литя. Недобре почищення. Але так більш-менш можуть бути. Попередні, як я казав, вільно рухаються. Отакий собі для колекції тракторець. Буде нормальний, їздить ось так. Ну, давайте його глянемо ближче. Thank you.
Сьогодні у нас на огляді був тракторець Фордзон Путіловець з журнальної серії «Трактори світу» номер 17. До зустрічі!